Футбол. Національна збірна України з Дубласою найпереконливішу перемогу у відборі на Євро 2008. Команда Олега Блохіна у Києві не залишила шансів Фарерським островам. 5-0. По дублю на свій рахунок записали Максим Калинченко та Олег Гусів. Останній м'яч забив Андрій Воробей. Все одно, все-таки, думаю, психологічні ребята доказали, що є команда, вони хочуть грати. Ну, це доказали сьогодні. 5 м'ячів, чи 6, чи 7. Саме головне, що була віддача, боротьба, бажання на футбольному полі. У інших матчах групи Б Шотландія дещо несподівано зазнала поразки від Грузії 0-2. За аналогічним рахунком Литва поступилася Франції. Новими лідерами групи стали французи. Українці залишилися на четвертій сходинці. Наступний свій поєдинок сині-жовті проведуть на виїзді проти литовців 17 листопада.